І знову вибухи в Криму. На тимчасово окупованому півострові ранок починається, звісно, що з бавовни. Але вона адресована не кримчанам, які чекають на звільнення, а, звісно, що ж окупантам, яким не місце на українській території. Тож вибухи пролунали вранці 31 серпня в районі Старокримського полігону та аеродрому Кірове. Про це написали у місцевому телеграм-каналі. Окрім вибухів, місцеві жителі у мережі також повідомляють про стрілянину у цих районах. При цьому наголошується, що представники окупаційної адміністрації та гауляйтери про жодні навчання, якими вони люблять виправдовуватись, не попереджали. А для утилізації іще зарано. Та й жодних офіційних заяв щодо того, що відбувається в цих районах, поки що немає. Та на окупованому півострові не лише вранці неспокійно. Увечері напередодні там також лунали потужні вибухи в Алушті. За словами місцевих жителів, було чутно звуки, схожі на стрілянину. Місцеві зафіксували також проліт за припущеннями дрона. Вибухи пролунали з боку Перевального, до речі, там, де дислокується 126-та окрема гвардійська бригада берегової охорони Чорноморського флоту Росії. Ввечері вибухи на території Криму пролунали не лише в Алушті. Раніше звуки вибухів чули жителі окупованої Феодосії на сході півострова. Там почалася пожежа. Їхати, пожар вже доволі сильний. Я не знаю, попало в очисні чи в дачу, от ми бачимо. У нас СПК Рада. Це просто ужас. 200 метрів. Так званий глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що нібито ППО збила ракету у Феодосії. При цьому у мережі писали, що, мовляв, збили дрони. Що там відбувається, точно неможливо зрозуміти. Самі ж мешканці Феодосії публікують відео пуску ракет. Ох, їб... Ракета. Смотри, куда пошла. Она в Крыму пошла. А звук за ней пошел. Таку ж картину спостерігали і жителі Приморська. Ще ще одна поє, пацани. Літіть, літіть, літіть! Останнім часом можна спостерігати приємну динаміку вибухів на тимчасово окупованому півострові. І, звісно ж, вони рясніють там, де дислокуються окупаційні війська та техніка.